Розклеєні жовті прямокутники на бруківці Майдану Незалежності – маркування для учасників акції «Стопреванш». Нагадування, щоб в умовах послабленого, але все ж карантину, тримали соціальну дистанцію. Жовтий колір – колір року, руху опору капітуляції. Організації, яка після тривалого затища, пов'язаного з пандемією коронавірусу, вкотре збирає у серці столиці людей. Щоб у річницю або роковини президентства Зеленського, як називають цей рік активісти, сказати своє слово проти капітуляційної політики Банкової. Акція буде в понад 30 містах України, і це достатньо показово для періоду, коли карантин тільки-тільки починається послаблення. Тобто людей вже просто стільки дістало, що вони готові виходити на вулиці, відстоювати свої права, інакше просто неможливо дослухатись до влади. Лякає те, що це може продовжуватись ще скільки, 4 роки. Щоб дістатися у неділю на Майдан, Євген подолав 25 кілометрів. Їхав із лівого берега на правий, на велосипеді. Більше 6 років тому, у дні Революції Гідності, він, тоді 16-річний юнак, стояв тут пліч-опліч з євромайданівцями. За європейський курс країни та проти політики партії регіонів. Нині ж, каже, ті самі регіонали активно повертаються в країну і в політику. Тож вийти підтримати сьогоднішній протест для Євгена було справою принципу. Призначення людей, які були за часи Януковича, домовленості з Росією, слабка позиція міжнародна в Берліні і так далі, де домовляються за нашими спинами. Це комплексний реванш. Реванш – це повернення російських сил в українську владу, по-перше. По-друге, здача українських територій на Донбасі. 11-класники Микита та Кирило на Майдан приїхали на таксі. Так сюди діставалася чимала кількість учасників. Дехто із прибулих, хто має власне авто, дорогою брав сусідів, знайомих і незнайомих. Тих, хто через соцмережі просив підвезти на акцію на Майдан. Кирило тут і за себе, і за матір. Родом він з Криму. 2 роки тому його родині довелося переїхати в столицю України. За рік президентства Зеленського він не бачить жодних намагань повернути Крим Україні. Бо президент вже показав, що йому треба мир, тобто треба здати позиції. Він не хоче перемоги, він хоче лише миру та поразки. Дістатися у серце столиці не так і просто. Метро ще не працює, автобуси сюди майже не під'їжджають. Але на 14:00 початок акції «Стопреванш» люду повний Майдан. Останнє! Майдан весь у прапорах. Традиційно для таких зібрань різних політичних сил та українських стягах. На 14:30 у серці столиці кілька тисяч людей. Мирослав Гай, ветеран російсько-української війни, резервіст, співкоординатор руху опору капітуляції, зізнається, він думав, що учасників акції «Стопреванш» буде значно менше. Через те, що громадський транспорт тільки запустили, не працює досі метро, і більшість людей, їм складно дістатися, вони все одно знаходять змогу вийти і підтримати ті вимоги, які ми сьогодні висуваємо. А це в першу чергу «Стопреванш», зупинити просто розвернення України геополітично до Російської Федерації, припинити ті ініціативи, які йдуть проросійські з боку Офісу Президента. Я задоволений, тому що це перша акція після довгої перерви. Для Мирослава Гая реванш – це передусім відведення військ від лінії фронту та можливе проведення виборів на окупованих територіях восени 2020-го, без виведення російської армії. Принаймні відмовитися від цієї ідеї волевиявлення вордло влада поки що бажання не виявила. Якщо ми побачимо, що на осінь вони все ж таки запланують без виводу російських військ, без припинення вогню, проводити там вибори і виконувати політичні частини Мінська, ігноруючи, нехтуючи безпеку, це повноцінний реванш. Вважаєте, що це повна капітуляція перед агресором? Ця акція присвячена першій річниці правління президента Зеленського, і вона направлена на те, щоб дати відверту і чесну оцінку першому року його каденції. І ця оцінка далека навіть від задовільної, принаймні у тих, хто зібрався у неділю на Майдані. Для Андрія Тетерука, ветерана, народного депутата 8-го скликання, особливо боляче спостерігати за тим, як чинна влада руйнує всі ті домовленості та міжнародні відносини, які 5 років вибудовували попередники. Ми слабшаємо як в зовнішньополітичному, так і внутрішньому безпековому секторі. В тому, що чисельні скандали з країнами-партнерами і Сполученими Штатами, Ізраїлем, Грузією, Оманом в тому числі, не покращують позицію нашої країни в геопросторі, геополітичному просторі. Я не бачу жодних кроків, які привели до того, щоб ми могли хоча б розібратися, куди ми рухаємося. Декларувати ми за все хороше проти всього поганого – ну це таке гасло для людей, які не вміють думати. Олександр Матяш – ветеран російсько-української війни, підприємець, а віднедавна ще й ідейний натхненник та творець серіалу про війну, на Майдан прийшов побачитися з друзями. Тут, каже, їх зібралося чимало, причому з різних таборів та політичних сил. Єдине, що за що я можу сказати, дякую нашому діючому президентові за те, що йому вдалося в найкоротші терміни помирити між собою непримиримих опонентів, які раніше між собою не могли домовитися. Зараз тут є сили, які зазвичай не дуже товаришують. Тому дякую вам, Володимира Олександровича. Нехай це триває і далі. І за півроку, за рік, я думаю, ви своїми діями зможете відбудувати єдину унітарну Україну, але без вас. Крім відведення військ, ідеї виборів на окупованих територіях та забутий Крим, його, як підприємця, геть не влаштовує економічна політика влади. За рік президентства Зеленського бізнесу стало важче виживати і працювати, каже Олександр. На питання про інформаційну політику, зокрема Гордона та його останнє інтерв'ю, Матяш відповідає питанням. А рюгатися вже не можна. Ну, це х**а. Вибачте, це легітимізація терористів як сторони переговорів. Ми не маємо, я б заборонив законодавчо це, оскільки ця людина, яка винна в тому, що відбулося. Вона є представником держави-агресора, і вона виконувала завдання Російської Федерації тут. Ми з ким спілкуємося? Ну, давайте будемо спілкуватися з усіма, давайте наших маніяків. Чому, на жаль, Чикатило помер, можна було б в нього ще взяти інтерв'ю, нехай б він розповів, як він вбивав дітей. Це та сама ситуація, не можна цього показувати. Дуже багато людей, які не подорослішали, вони будуть це сприймати за чисту монету. Ні, я проти цього. І я вважаю, що гірше, ніж те, що після цього сказав Гордон, ну не може бути нічого. Я відправив флешку в СБУ, слухайте, ну дитячий судок. Ну так, це 17-й год, це було страшно. Ну я не одна там така, я знаю, що забирали у людей, і слава Богу, що я жива. Многих моїх знайомих нет. На що здатен ворог, на собі відчула Олена Петрівна, переселенка з Макіївки, що в Донецькій області. У травні 2014-го їй довелося терміново з однією валізою покидати окуповане місто. Власниця фітнес-клубу, вона не погодилася працювати на так звану владу так званої ДНР, точніше ставлеників та маріонеток Кремля. Після чого її посадили в авто і повезли у невідомому напрямку. І коли мене везли на підвал, я теж взагалі не представляла, що це произошло. Можна книгу писати, розумієте, ми їхали. Они там не могли разобраться, куда ехать. Я водитель, говорю, вот надо вот туда. Я им показывала дорогу. Ну, я не знаю, конечно, мимо церкви проезжаю, молюсь, Господи, каждую минуту своей жизни вспоминаю. Не представляю, что со мной дальше будет, понимаете. Ну, я реально это пережила. Когда подъехали, значит, закрывая глаза, куда-то воинскую часть привезли. И посадили в такой вот длинный-длинный коридор и... Такая комната, две койки стоит, ну нары вот эти вот, закрыли нас там, мы там сидели с бухгалтером. Да, это было такое. Її відпустили дивом. А друзі одразу ж попередили, потрібно терміново виїжджати з окупованої території, якщо хоче залишитися живою. Вона покинула бізнес, квартиру, будинок і з донькою виїхала у Кропивницький. В Макіївці залишилася мати Олени, яку жінка нещодавно змогла провідати. Звісно, было тяжело смотреть, вот, то, как сейчас там, ну, там старые люди в основном, люди запуганные. Переселенцам очень тяжело здесь. Вот, но вот я хотела уехать с Украины, скажу честно, сразу, но как-то вот зацепилась сердцем и думаю, что не нужно, наверное, ехать, мне нужно, наверное, здесь остаться. Это моя родина и... І за батьківщину вона готова боротися, хоча б так, ногами, підтримуючи численні акції протесту, яких за президентства Зеленського відбулося вже незліченна кількість. Малих і великих, ідейних та тематичних, але у своїй більшості з однаковим посилом Банковій. Країна рухається геть не туди. Сьогодні відбувається дуже важливий захід, і не тільки тут, а в 30 місцях України. І це означає, що українське громадянське суспільство нагадує про себе, нагадує про те, що воно не спить, і що воно критично ставиться до багатьох подій, які зараз відбуваються, або навпаки не відбуваються. І тут українці роблять наголоси, які є важливими для нашої держави. Востаннє такий наголос небайдужі українці робили більше 2 місяців тому, якраз напередодні карантину, 14 березня, на День українського добровольця. Тоді, попри загрозу коронавірусу, на Михайлівській площі зібралося тисячі ветеранів, волонтерів, активістів та чинних військовослужбовців. Утім, відтоді риторика та плани влади щодо окупованих територій Росії та війни практично не змінилася. Зеленський і далі уникає називати Росію ворогом та агресором, шукаючи ворогів всередині країни. Що нам зараз важливо? Нам зараз важливо об'єднати націю, згуртувати українське суспільство і втримати нашу державу. І це ті наголоси, які є важливими, і це те, чого ми не зустрічаємо в владному політичному дискурсі, на жаль. Росія знаходиться в дуже поганому економічному стані, і ми в важкому економічному стані. Але це нічого не означає, тому що вони будуть, якщо вони не можуть дати раду всередині країни, вони будуть завжди російський шлях, вони будуть показувати якусь успішність. І ця успішність, це без України не може бути Російської імперії в принципі. Тобто вона втрачає якийсь месіанський сенс, якщо там нема Києва. Тому вони завжди будуть агресивними. І ця загроза великого вторгнення, вона завжди лишається. Тому наступні питання, як ми згуртовуємо знову ж таки суспільство, як ми укріпляємо нашу армію, куди ми рухаємося. Я вже боюся, що я стаю вічним революціонером. Я би дуже не хотів насправді цим займатися, бо країна має бути сильною, країна має розвиватися. Але в чергове ми отримали неукраїнську владу, яка дбає про свої кишені, про захист інтересів олігархів і найгірше веде Україну до повної капітуляції перед Росією. Проте з цього ми сьогодні вийшли. Ми будемо виходити до тих пір, поки Україна не отримає українську владу. Вічний революціонер, як сміючись називає себе Володимир Омелян, бере участь в усіх акціях протесту проти політики чинної влади. Як колишній урядовець він розуміє прорахунки та невдачі Кабінету міністрів. Як активний громадянин бачить небезпеки, які чекають на державу за умови продовження нинішньої владної політики. Політики реваншу. Найгірше те, що він повзучий, тобто кожного дня щось відбувається. Відбувається здача наших військових позицій, відбувається деморалізація армії, гинуть українці на фронті. Ми маємо повну втрату міжнародної підтримки. Україна зараз фактично знову лишена на призволяще. І це дуже погана ознака, бо ми так були кинуті на призволяще 100 років тому назад і втратили державність. Ми маємо катастрофічні проблеми в економіці, які ігноруються владою. А жодна сильна держава неможлива без сильної економіки. І, на жаль, ми бачимо, що совок повертається, в совок на гіршому виконанні. Повернення старих Януковича представників, повернення ментальності Радянського Союзу, вона вже в повітрі. І це загрозливо. Переможні звіти про збільшення надоїв, урожаїв та промвиробництва з часто уявно фантастичними цифрами. Цю яскраву ознаку Радянського Союзу, або совка, як називають СРСР в народі, на озброєння взяла і чинна влада, кажуть активісти. На підсумковій прес-конференції, організованій на річницю інавгурації, Зеленський відзвітував. Кілометрів доріг цьогоріч побудують у 9 більше. Тільки от з цифрами у влади щось пішло не так, сміється Володимир Омелян. Це було для мене смішно, бо на відміну від президента я розбираюся в дорожньому будівництві. І коли він розповідає, що вони в 9 разів більше будують цього року, як? В минулому році, позаминулому році збудовано щороку 4 тисячі кілометрів. Вони обіцяють в цьому році аж 4200. Це в 9 разів. По цінах, в них ціни ростуть вгору. Так є корупція чи немає в Укравтодорі? Ми бачимо масу інших проблем. Фактично галузь зараз знищується, замість того, щоб підтримуватися. Мине 1,5 години і віче на Майдані, мирне, спокійне та без жодних провокацій, завершиться. Усіх охочих запросять пройтися на вулицю Грушевського, 9, до будинку, де мешкає президент. З тисячами небайдужих, які заповнять усю вулицю Грушевського, до Маріїнського парку підніметься і Ольга Володимирівна. Кримчанка, яка 6 років тому, після окупації півострова Росією, переїхало в Київ. Не хочу капитуляции, не хочу. Я не хочу в Советский Союз, не хочу. Он хочет замириться с Путиным, и все. На любих условиях. Вона це бачить на прикладі рідного їй Криму, тему якого чинна влада майже не піднімає, щоб не дратувати Путіна та Російську Федерацію. Хоча там, на півострові, каже, є багато кримчан, які дуже чекають того, коли повернуться в Україну. Є і багато, але на сьогоднішній момент вони жутко напугані, це раз, і Російської Федерації напугані. И вот дословно, вы нас никогда не простите. К сожалению, так. И сейчас уже, вот в 2020 году, по-видимому, надо сделать окончательный выбор. А сделать его очень трудно. Жінку не бентежить відносно невелика кількість учасників акції. Головне, каже, що вони є, вони активні і цими протестами демонструють усій країні, що за власне майбутнє потрібно боротися. Не одним-двома виходами на Майдан, а постійним нагадуванням владі, що саме вони, обрані народом керманичі, є слугами народу, а не навпаки. Головне, щоб ми є. Ми є. Ну нічого, Майдан теж зібрався. Тому я так думаю, що ще немає такої ситуації. А в принципе люди, видите, сейчас же заняты люди еще собственным бытом, вы же не забывайте. Кушать хочется хотя бы 3 рази в день. А я кругом, де війнонька. Війноньку перенесли з передової в тил, в зал судових засідань, і я буду воювати, я приймаю бій. З нею просять сфотографуватися, їй дякують за сміливість та активну громадянську позицію. Маруся Звіробій, ветеранка російсько-української війни, засновниця школи військової підготовки, а з лютого 2020-го фігурантка кримінальної справи проти неї та нардепа Софії Федини за начебто погрози на адресу Зеленського рішуче крокує до будинку президента. Вони цього бояться. Доки вони цього бояться, ми будемо збиратися. Якщо перестануть боятися, тоді почнемо навалювати. Для неї найгостріший прояв реваншу за останній рік – це результати виборів. Оце був найгостріший прояв. А все, що буде далі, це все було зрозуміло абсолютно мені. Я про це все попереджала. Вибори я пережила якраз на фронті, ми були на Маріупольському напрямку, і в нас були шалені просто обстріли. Я прямо під цими обстрілами записувала відео і пояснювала, що буде в разі, якщо в кресло президента сідає особа, яку підтримує Російська Федерація. А вона вся підтримувала Зеленського, треба ж було це бачити. Утім, реальність, каже Маруся, виявилася ще гіршою, ніж вона прогнозувала рік тому. Ну, я просто не уявляла собі ситуацію, в якій 95-й квартал увесь сяде і буде керувати державою. Це перебор. Це перебор. І він кумів, ти бач, не взяв, бо він дітей не хресте. Він у нас армійських друзів не взяв. 4 рази откосило від армії, звідки в те взятися армійським друзям. Зато він взяв увесь 95-й квартал. Прес-конференцію Зеленського, присвячену його річниці на посаді, зізнається, не дивилася. У свіжу соціологію, оприлюднену групою «Рейтинг», де підтримка президента на рівні 40% серед тих, хто визначився, не вірить. Дивіться, соціологічні опитування я роблю особисто в себе на фейсбучних сторінках і серед своїх побратимів в армії. Мої соціологічні опитування показують, що рейтинг у нього 0. 0 і кілька сумасшедших осталось, які просто не можуть визнати свою помилку. Це надто складно. Бубочка! Вова, приходи! Бубочка! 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 Фаєрами, сміхом та вигуками «А де Вова?» і гімном України біля будинку на Грушевського, 9 завершується акція «Стопреванш». На згадку про себе її учасники залишають розклеєні на огорожі плакати та обіцянки прийти сюди чи на Банкову ще. Якщо їхні вимоги щодо армії, мови, Росії та загратованих ветеранів і волонтерів не почують.